День 7 вересня 1978 року став фатальним для цього привабливого 49-річного чоловіка. Болгарський письменник-дисидент Георгій Марко, що був змушений залишити батьківщину з політичних мотивів, працював у Лондоні у болгарській службі BBC. Того осіннього дня, проходячи повз автобусну зупинку біля моста Ватерлоо, Марко зіштовхнувся із якимось чоловіком. Оглянувшись, він побачив, як незнайомець квапливо підняв парасольку, вибачився і швидко пішов геть. Акцент видав у ньому іноземця. За кілька годин у Маркова піднялася температура, почалися гострі болі в шлунку і сильна діарея. Дуже швидко стан журналіста погіршився, і навіть у лікарні, куди його доправили, нічим допомогти не змогли. За 3 дні Георгій Марков помер. Його смерть була дуже дивною, але розтин тіла нічого не прояснив. І лише завдяки розпочатому розслідуванню та проведеній ретельній і прискіпливій експертизі у тканинах задньої частини ноги загиблого виявили крихітну, менше 2 мм в діаметрі платинову кульку, всередині якої знайшли сліди смертельної отрути. Стало зрозумілим, що Маркова вбили. Незадовго до смерті Георгій розказав одному зі своїх друзів, що в той момент, коли він зіштовхнувся із незнайомцем на автобусній зупинці, йому здалося, що щось вкололо його в ногу. Через це з'явилося припущення, що малесенька кулька з отрутою була спеціальною кулею, яку випустили із зброї, замаскованої під парасольку. Незважаючи на вжиті заходи, ні саму зброю, ні вбивцю, ні тим більше замовники убивства не знайшли. Хоч багато що вказувало на причетність до вбивства болгарських і радянських спецслужб. Цей злочин так і залишився нерозкритим. Але наша розповідь, власне, не про це, а про смертельну отруту, яку використали спецагенти, та про рослину, з якої її добули. Рицин – так називається один із найсильніших рослинних токсинів. А добувають його із насіння рицини звичайної. Рослини з родини молочайні, яка природно росте в Африці, Південно-Східному Середземномор'ї і Індії, але культивується у багатьох країнах світу і в Україні як олійна та декоративна рослина. Латинська назва рослини – Ricinus – вказує на схожість її насінин із собачим кліщем. Давньоримське слово Ricinus означає кліщ. Таке ж походження має і російська назва – кліщевіна. На батьківщині – рицина – багаторічна рослина із дерев'янілим стеблом до 12 метрів заввишки. У нас вона теж може вирости до розмірів невеликого дерева, але живе лише до перших заморозків, бо дуже теплолюбна. Рицину легко впізнати за пальчастими зеленими або червоними чи фіолетовими глянцевими листками та тристулковими плодами-коробочками. Смертоносне насіння, що після достигання звільняється із коробочок, має гладеньку блискучу поверхню і мармуровий рисунок, а не череп із перехрещеними кістками, як можна було б очікувати. Перш ніж з рицини зробили вбивцю, вона була відома людству як олійна та лікарська рослина. Олія, яку отримують із насіння рицини, використовується і в медицині, і як технічно. Її англійська та російська назви – касторова, ймовірно пов'язана з подібністю її властивостей до бобрового струменя – касториуму. Це секрет, що виділяється з особливих залоз бобра річкового. Ми вже згадували про нього у нашому відео про вербу. Олії у рициновому насінні багато – до 60%. А ще в ньому є білки, клітковина і 2 токсичні сполуки – алкалоїд рицинін і білок рицин. Токсичність першого для людини невисока, а от білок рицин смертельно отруйний. Він блокує механізми біосинтезу білків в організмі людини, тому завдає непоправної шкоди. Фахівці кажуть, що рицин приблизно у 6 разів отруйніший, ніж ціаністий калій. Ще з часів Першої світової війни були спроби зробити з нього зброю масового ураження, але з ряду причин від цієї ідеї відмовилися. Натомість спецагенти та терористи знайшли для нього застосування. Найбільше рицину містить макуха, що залишається після відтискання із насіння олії. Тому харчову і медичну олію добувають способом гарячого пресування.
Для того, щоб токсин не потрапив в олію, насіння перед пресуванням ретельно прогрівають. Нагрівання до 140 градусів призводить до денатурації, тобто руйнування структури білкової молекули рецину. Одержану олію додатково обробляють парою і фільтрують. Організм людини особливо чутливий до дії рецину. При отруєнні ним вижити вдається не всім. Прояви отруєння залежать від того, як саме отрута потрапила в організм. Чи людина її проковтнула, чи вдихнула у вигляді аерозолю, чи отримала у вигляді ін'єкції. При проковтуванні рецин викликає сильний шлунково-кишковий розлад, кровотечу, порушення роботи печінки, селезінки і нирок. При вдиханні симптомами будуть слабкість, лихоманка, кашель, набряк легень і дихальна недостатність. Ін'єкція рецину призводить до швидкого ураження багатьох життєво важливих органів. Найменш вірогідним способом отруєння є потрапляння рецину через шкіру. Були випадки, коли зловмисники надсилали впливовим політикам і високопосадовцям листи з рецином. Але і таку пошту ретельно перевіряють, і контакт рецину із шкірою не становить небезпеки, тому ці історії не мали трагічних наслідків. Та окрім способу потрапляння, має значення кількість токсину. Летальною для дорослої людини може стати мізерна доза чистого рецину. Щоб уявити, наскільки мізерна, скажемо, що кілька смертельних доз рецину легко помістяться на поверхні шпилькової головки. Дитина може отримати смертельне отруєння лише від однієї насінини із пошкодженою насінною шкіркою. Якщо знову повернутися до історії з Георгієм Марковим, то варто згадати ще одного болгарського дисидента – 26-річного Володимира Костова, якого у серпні того ж таки 1978 року намагалися отруїти рецином у паризькому метро. У нього вистрілили такою ж платиновою кулькою, ймовірно за допомогою зброї, замаскованої під саквояж. Але рух кульки уповільнив доволі товстий светр, кулька проникла неглибоко і через це отрута завдала меншої шкоди організму Костова. Він вижив. Схоже, що носити светр у серпні корисно для здоров'я, особливо якщо ви дисидент. Але фахівці кажуть, що навіть ті, хто вижили після отруєння рецином, не можуть повністю відновитися. Віддаленими наслідками отруєння можуть бути ураження слизової шлунково-кишкового тракту, токсичний гепатит, дегенеративно-дистрофічні зміни підшлункової залози, ураження нирок та серця. Проти отрути до рецину немає. Проте в США розроблено вакцини до цього токсину. Цікаво, для кого? Для спецагентів, політиків, військових? Як думаєте? Все ж, незважаючи на потенційну небезпеку, яку несе рецина, її не лише продовжують вирощувати, а й нарощують посівні площі. А все тому, що рецина – універсальна культура. У сільському господарстві екстракт з рецини використовують для боротьби із шкідливими кліщами та комахами, а її рештки – як органічне добриво з високим вмістом азоту. Листками рецини в Індії і Таїланді годують шовкопряда ері, а із віджимків рецинового насіння виробляють біогаз. Та найголовніше, заради чого вирощують рецину – олія. А все тому, що вона унікальна за своїм хімічним складом і властивостями. Будь-яка рослинна олія – це суміш тригліцеридів жирних кислот. І якщо, наприклад, соняшникова олія складається переважно із гліцеридів лінолевої та олеїнової кислот, то в олії сучасних сортів рецини міститься аж до 95% гліцериду рецинолевої кислоти. Вона є лише в рециновій олії. І саме завдяки їй рецинова олія має бактерицидні, знеболювальні, протизапальні і протигерпетичні властивості. Цілющі властивості рецинової олії були відомі ще 6 тисяч років тому. У давні часи її використовували як лікувальну мазь при шкірних хворобах та як послаблюючий засіб. І якраз рецинолева кислота у складі олії викликає подразнення рецепторів кишечника та рефлекторно посилює його перистальтику. У деяких джерелах згадується, що в застінках НКВС в'язням спеціально додавали до їжі рецинову олію, викликаючи в них сильну діарею, як наслідок виснажливе зневоднення і часто смерть.
Сучасна медицина рідко використовує рицинову олію в чистому вигляді, але вона є компонентом багатьох терапевтичних препаратів. Рицинову олію можна знайти і в складі багатьох косметичних продуктів. Ви теж можете додати її до улюбленого крему чи використати для домашньої маски для обличчя. Доведено, що рицинова олія зволожує шкіру, допомагає позбутися прищів, сприяє гоєнню ран. Вважається, що рицинова олія прискорює ріст волосся. Але науковими дослідженнями це не підтверджено. Натомість з'ясовано, що вона зволожує волосся та захищає його від ламкості. Це хороший засіб від лупи. Але слід пам'ятати, що у деяких людей рицинова олія викликає алергічні реакції, а при потраплянні в очі спричиняє сильне подразнення. Вживання рицинової олії як послаблюючого засобу теж слід узгоджувати з лікарем. А ще рицинова олія – незамінна для догляду за виробами з гладкої шкіри, взуттям, одягом тощо. Вона добре поглинається, не висихає, надає шкірі гнучкості і водовідштовхувальних властивостей. В Індії, Пакистані, Непалі та Бангладеш рицинову олію використовують для подовження тривалості зберігання продовольчого зерна, насіння рису і бобових. Харчова рицинова олія використовується в харчових добавках, ароматизаторах і цукерках. Перерахувати усі напрямки застосування рицинової олії в промисловості важко, бо їх дуже багато – від мастильних матеріалів і гальмівних рідин до харчової плівки, нейлону і парфумів. Завдяки високим густині і в'язкості, колись, ще до появи якісних синтетичних олив, рицинова олія була найкращим мастилом для авіаційних двигунів та інших механізмів, що працюють у складних умовах. І зараз її використовують у складі мастила для гоночних двигунів. До речі, виробник мастильних матеріалів компанія Castrol отримала назву від касторової, тобто рицинової олії. Крім того, рицинова олія є важливою сировиною для виробництва ряду хімічних сполук. А ще вона перспективна для виготовлення біодизелю. Фахівці кажуть, що й Україна може стати вагомим експортером рицинової олії. А зараз основними її світовими постачальниками є Індія та Китай. Ці дві країни виробляють приблизно половину її світових обсягів, і попит на неї не зменшується. Отож, з одного боку, рицина небезпечна через уміст токсичного рицину, з іншого – це універсальна культура. На щастя, у звичайному житті звичайних людей отруєння рицином трапляється вкрай рідко, а із летальними наслідками взагалі мало ймовірні. Та в той же час відомо, що працівники підприємств, на яких виробляють рицинову олію, можуть зазнавати впливу алергенного рицинового пилу. Людина, яка хоча б один раз контактувала із рициновим пилом, стає дуже чутливою до токсичного рицину. Однак, незважаючи на все це, цілком зрозуміло, що плантаціям рицини бути. А от чи бути клумбам із рициною – вирішувати вам. До речі, висаджування рицини на клумбах аж ніяк не українське ноу-хау. Її садові форми із червоними, пурпуровими та бронзовими листками популярні в багатьох країнах. За багато століть поруч з людиною рицина довела свою унікальність. А створення сортів, насіння яких не міститиме токсичного рицину, зробить набагато простішим і вирощування рицини, і переробку її сировини. А як же зараз? Може не спокушати долю і вибирати для наших дворів рослини із незаплямованою репутацією? Ви як думаєте? Напишіть у коментарях. В описі до відео знайдете посилання на деякі публікації про рицин і рицину. Підтримайте нас вподобайкою та підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. До зустрічі!